вебінар, тому всі бажаючі його зможуть переглянути. Я включив запис, тому так, включений. Тому будемо починати. Мене звати Юрчак Олександр, я директор Асоціації підприємств промислової таблізації України. Сьогодні в нас вебінар на тему експорту інтернаціоналізації. Сьогодні у нас головними спікерами виступають три наші партнери: Ксенія Друщенко, другий секретар економічного відділу українського посольства України у Франції, Янік Форасі, це наш партнер CEO Code Europa Consulting, і Дмитро Кушнір, засновник бізнес-хабу Інекс-бюро, він же член французького Української торгової палати. Я, програма у нас наступна. Я зроблю невеличкий вступ, поясню тему і чому ми сьогодні обговорюємо цю тему, в чому тут особливості нашого сегменту, як ми називаємо його, промисловий хай-тек, чому ми задіємо ці дві теми, експорт і трішки окремо інтернаціоналізацію. І далі я передам слово Ксенії, потім виступить Янік Форасьє і Дмитро Кушнір завершить. Ну, в якості вступу досить коротко. Я нагадаю, що у нас учасникам і спікерам в зв'язку з коронавірусом багато змінилося у світі, багато появилось нових тенденцій і, власне, десь півтора місяця тому, в кінці травня, ми обговорювали таку, у нас був форум 4 дні, Next Normality, наступна нормальність, індустрія 4.0, і ми обговорювали, що змінилось в світі, да, і як нам адаптуватися до нової реальності. Зокрема, у нас була тема експорту і інтернаціоналізації, ми говорили, що тут з'явилися нові виклики у зв'язку з тенденціями національного протекціонізму, локдауну, зміни правил або нових тенденцій в міжнародній торгівлі і так далі. Тобто і нам так само потрібно до цього якось готуватися. Ну, ця тема тим більше була актуальною, що у нас завжди були певні традиційні виклики в тому, що ми називаємо українська індустрія 4.0. Справи, бачите, ландшафт, тобто наша українська індустрія об'єднує майже 100 високотехнологічних фірм, яких ми називаємо інноватори індустрії 4.0 або хай-тек, тобто тут вони розподілені по різним технологічним сегментам, але тут традиційно вже багато років ми розглядаємо свої виклики, як да, шукаємо цей баланс, що зліва, бачите, на цих вагах, тобто слабка державна підтримка, обмежений внутрішній ринок, слабкі інноваційні екосистеми і так далі. Це з одного боку. А з іншого боку ми бачимо дуже потужний інженіринговий IT-потенціал. Ще є сильна наукова і освітні системи, ну і, власне, ми вже досить згуртовані як ком'юніті, як спільнота. Саме тому для нас зрозуміло, що обсяги внутрішнього ринку надто малі, і нам потрібно виходити на експорт, а краще інтегруватись в європейський простір. І є дуже велике питання, яким чином це робити, так? Оскільки тут є цілий ряд особливостей. Да? Тобто, саме чому ми розрізняємо стратегії експорту та інтернаціоналізації. В рамках Гановерського проєкту, який, на жаль, у нас через коронавірус був відмінений, Україна мала вперше представити національний стенд на міжнародній виставці Гановер Меси, який є таким своєрідним чемпіонатом промислових хай-тек у світі. Да, виставка, ну, дійсно найбільша. І туди щороку приїжджає там близько 500 українських учасників, але ніколи не було України. І це вперше так нам потрапило в цьому році, що ми виграли грант USAID, да, на досить велику суму і планували цю виставку, але вона була відмінена. Ну, все, що у нас від цього залишилося, це сайт, який ми розробили власними ресурсами, да, називається Land for Developers, який зараз дає детальну інформацію про цих інноваторів, сайт англійською мовою. Ну, і ми почали змінювати плани, як їх змінювати і на що змінювати. Тобто, яка має бути наша стратегія, тактика оцього виходу цієї групи українських фірм. Це є велике питання. Окремі теми, паралельно у нас іде робота аналітичного центру Industry for Ukraine, який теж заснувала наша асоціація з партнерами. І ми розглядаємо цілий ряд тем. Цього року виходять спеціальні дайджести, зокрема, вийшов минулий, якраз був інтеграція в глобальній ланцюгі доданої вартості. І чому якраз ми розглядаємо, наприклад, окремо цю тему? Ну, тому що очевидно, що з точки зору інтеграції в ЄС
ну, багато наших фірм не готові експортувати готові продукти і рішення. Надто висока конкуренція. Для нас, можливо, набагато простіше виходити в якості центрів R&D або підрядників, або так, тобто інтегруватися якимось чином в європейські ланцюги доданої вартості. Власне, як наш IT-сектор це давно робить, і він давно інтегрований в світові ланцюги доданої вартості. Те, що ми кажемо аутсорс, це не що інше, як інтеграція у світові екосистеми, у світові ланцюги доданої вартості. Тому те, що ми зараз розглядаємо як стратегічну опцію, що а чому тільки айтішники? Да? Так само ми говоримо, у нас ціла армія є проєктувальників, інженерів-розробників, там інженерних компаній і так далі. Ми знаємо про і цей член нашої асоціації, які будують заводи під ключ в співпраці з великими французькими підрядниками, генпідрядниками. Да? Тобто це все інтеграція, це все елементи міжнародної кооперації і співпраці. От тому це окрема тема, і власне. Ми її також сьогодні будемо розглядати, але тут є у нас багато плутанини, оскільки наші такі експортні позиції початкові, то, звісно, багато наших учасників, особливо тих, хто тільки збирається на експорт, в цьому досить плутаються, тобто вони не розуміють, чим там експорт відрізняється від там інтеграції в глобальні ланцюги. А ще в нас є тема, ну, наприклад, міжнародної співпраці в розробках, де є великі європейські проекти, Горизонт 2020 зараз називається Horizon Europe і інші, і так далі. Наші гравці також досить плутають різноманітні інструменти експортної підтримки. У нас буквально вівторок був досить великий вебінар, там 100 учасників, де виступав представники Офісу Президента, Міністерства економіки і так далі. Було багато представників державних органів, і де ми якраз розглядали послуги, які надає Export Promotion Office, але також, значить, Міністерство закордонних справ і так далі. Є багато різних інструментів, і ми вже бачимо по результатам опитування, яке нас триває зараз, що учасники ринку дуже мало знають цих інструментів. Більшість говорить там відкрито, що ми не знаємо. Ми не знаємо, що надає Офіс просування експорту. Ми не знаємо, чим займається Рада експортерів при МЗС. Ми не знаємо, що можуть наші закордонні посольства. Люди дійсно не знають, та, особливо малий середній бізнес. І це також предмет розгляду сьогодні, саме чому ми запросили наше посольство у Франції. Ну і звісно, коли ми говоримо про ЄС, це трошки так дуже узагальнено, але кожна країна має свої особливості, кожен ринок має свої особливості. Східна Європа відрізняється від Західної, в Західній Європі різні культури, різні ринки, різні особливості. Тому все це предмет окремого розгляду. Ну і, мабуть, на цьому мені варто зупинитися. Давайте тоді розглядати. Ми почнемо саме з другого питання, тобто як працюють канали економічної дипломатії, яку допомогу надає учасникам ринку наше посольство України у Франції і так далі. Ксенія, ви будете з презентацією? Ні, я буду говорити так, ви можете поставити банер, наприклад. Чудово, да. Тоді так ми зробимо. Колеги, я передаю слово Ксенії Андрущенко, ще раз другий секретар економічного відділу посольства України у Франції. Ксенія, будь ласка. Шановний Олександр, що хочу сказати, що мені дуже сподобалася ваша постановка питання. І єдине, що хочу сказати, що морська індустрія у цілому в світі розвивається по своїм законам, і просив би, що все ж таки там мені надали де-небудь 5 хвилин, щоб я так, Віктор Іванович, у нас буде час А подробні я само по собі напишу. Добре, дякую, Віктор Іванович. Віктор Іванович, у нас Укрсудпром, це президент Укрсудпром, асоціація, яка об'єднує виробників морської індустрії, тому у нас буде час для питань-відповідей. Якщо у вас по ходу виникають питання, будь ласка, у нас є чат, і пишіть питання в чаті, я буду озвучити їх спікера, так буде краще. От, але оскільки в нас небагато, то звісно може бути в кінці поставити питання голосом, але час для питань відповіді у нас буде трошки пізніше. Дякую, Ксенія, передаю вам слово. Добрий ранок всім. Bonjour à tous et à toutes. Я не бачу своє відео. Ви мене бачите? Отже, про що
я хотіла би сказати, ну, дуже був змістовний вебінар 2 дні тому, і я раджу передивитися його всім, хто зацікавлений в експерті, тому що там були дуже цікаві, цікава інформація, як співпрацювати з Expert Promotion Office, що може надати наразі експертно-кредитна агенція. Але я можу сказати, що економічна дипломатія наразі, так, вона є у пріоритеті, вона розвивається, вона змінюється, і ми бачимо це зсередини, і ми бачимо, ви можете це бачити ззовні. Ми стаємо доступнішими, і, але ми не завжди отримуємо фідбек від українського бізнесу. Якщо говорити про стосунки Франції з Україною, і я можу констатувати, що останні 3 роки вони розвиваються досить динамічно. Підписані багато проєктів. Наразі це більше якісь проєкти постачання або інвестицій французьких в Україну. Але навіть коли це мова йде про проєкти французів в Україні, це завжди, по-перше, залучення кошти, дешеві кошти. Дуже часто це позики Держказначейства Франції. І це також локалізація. Це, звичайно, є співпраця з місцевими виробниками. Якщо говорити в цифрах, то за минулий рік зростання торговельного обороту між нашими країнами становило десь 13,5%. Зростання експорту товарів та послуг з України до Франції на 12%. Навіть у цьому першому кварталі цього року, незважаючи на економічну кризу, яка почалася і вона вже відзначилася навіть у березні цього року, у нас є зростання на 15% товарів та послуг з України до Франції. Звичайно, більшість товарів, які продаються у Францію, це сировина. Але є позитивні тенденції, є зростання переробки, є зростання таких позицій, як одяг, текстильні вироби, є зростання, наприклад, меблів, виробів з деревини. І раніше ці позиції вони займали дуже мало в загальному експорті, але зараз вони вже суттєво впливають. Стосовно послуг, це навіть краще, бо з послугами ми дуже динамічно розвиваємося з надання послуг в IT-сфері. І якщо подивитися також на цифри, це плюс 19% в минулому році, плюс 76% у 2018 році і плюс 27% у 2017 році. Тобто це дуже позитивна динаміка, і я сподіваюся, що так буде надалі. Стосовно співпраці, особливо IT або інноваційного сектору, або промисловості, потрібно зважувати на те, що у Франції зараз основні тренди – це релокалізація виробництва. Це соціально орієнтоване виробництво і соціально орієнтоване підприємництво взагалі. Це фокус на екологічність і підтримка експорту. Вони дуже сильно підтримують свій експорт. Яким чином це може бути позитивним для нас? Ну, по-перше, якщо говорити про релокалізацію, так, вони будуть в першу чергу розглядати повернення виробництва саме до своєї країни,
з Азії. Це тенденція, до речі, після коронавірусної кризи не тільки у Франції, це майже в усіх країнах світу, і це можна відзначити про США, це можна говорити про будь-яку країну Європи. Але все одно, бізнес є бізнес, вони будуть шукати шляхи мінімізації своїх витрат, і тому вони навіть повертаючи підприємства і виробництво у Францію, вони будуть шукати партнерів, які ближче до Європи. І Україна в цьому випадку, вона має тут, звичайно, дуже велике значення, оскільки знаходиться логістично близько, ми технологічно розвинені. У нас всі завжди відзначають, який у нас рівень технічної освіти, гуманітарної освіти. Тому ми можемо стати замість Китаю партнером номер один для Європи, для Франції. Ну, для Франції, мабуть, ні, але все одно для Європи так. Що ви можете використовувати? Як я вже казала, у нас є така установа, як Export Promotion Office. Звертайтеся до них, ходіть на семінари, навчайтеся. Тому що одна з невеликих проблем бізнесу, наше підприємство, особливо промислові підприємства, вони не готові працювати на зовнішньому ринку. Дуже часто немає корпоративної електронної пошти. Це смішно, але так воно є. І яка довіра буде до якогось підприємства, якщо їм пишуть з Gmail або з пошти Укрнет. Я можу сказати, що я знаю за власним досвідом, відкрити корпоративну пошту, це коштує 600-1200 гривень на рік. Це ніщо. Витрачаєте. Потрібно робити сайти англійською мовою, щоб вас могли шукати і знаходити інформацію. Бо інколи, навіть якщо є сайт, він трошки наповнений українською там або російською мовою, немає нічого взагалі на англійській мові. Або дуже-дуже мало. Оновлюйте, слідкуйте за тим, щоб сайт у вас з'являвся у пошуку на перших шпальтах, пошукових системах. Працюйте над цим. Зробіть гарні презентаційні матеріали. Презентації, буклети в електронному вигляді. Паперовому це важливо, але все ж таки, по-перше, ви будете розсилати інформацію про себе. Презентації і буклети – це не текст. Це картинки, це цифри. Мінімум тексту, максимум візуальності. Всьому цьому навчають, консультують, розповідають в Export Promotion Office. Вони роблять дуже тематичні секторальні презентації стосовно різних країн. Вони мають такий дуже потужний інструмент, як торговельні місії. У Францію також приїздила у 2019 році торговельна місія з легкої промисловості. Обрали 10 компаній з понад сотні. Також тому, що компанії вони приходять, але вони потім виявляється, що вони не готові. Вони не готові. Ви повинні, коли ви виходите на експортний ринок, ви повинні зрозуміти, що ви можете запропонувати, чим ви будете цікаві, чи зможете ви відповідати вчасно. У нас зараз, наприклад, є кейс, коли до нас звернулася французька компанія, вона шукає постачальника фермерських яєць. Вони самі знайшли компанію в Україні. Вони до них не можуть додзвонитися, вони до них на електронні листи не відповідають. Ми додзвонилися до цієї компанії.
переговорили. Вони сказали, що відповідь надали всі актуальні адреси, всі актуальні контакти, ми передали французам. Французи знову вони щось зробили, вони написали листи, вони, але не отримали ніякої відповіді. Це не може, як тоді може експортувати, як можна просувати нашу країну, якщо ми не відповідаємо, якщо ми не комунікуємо з потенційними замовниками. Ви можете використовувати такі платформи, дивитися, які тендери, які є пропозиції, як Enterprise Europe Network. Там багато інформації, там, але не все. Але це також дає розуміння і ви зможете започаткувати щось і знайти перші контакти. Стосовно IT. У нас в Києві зараз відкрився офіс Unit City. До речі, керівник цього офісу – це француз. Також у травні цього року французи відкрили таку платформу, такий хаб, який називається French Tech. Це, з одного боку, це просування французьких технологій, інноваційних технологій на зовнішніх ринках, це розвиток технологій всередині країни. Але з іншого боку, це співробітництво. І це дуже потужний сигнал, тому що попри кризу вони відкривають офіси. Звертайтеся, IT-компанії, звертайтеся до French Tech, звертайтеся до Unit City, і ви зможете знайти партнерів. Аналогом Unit City тут у Парижі є Station F. Також там дуже багато стартапів, які шукають партнерів. Ви можете звертатися, ви можете знайти щось цікаве для себе. Обов'язково я раджу приймати участь у виставках. Справа в тому, що Україну не дуже багато знають. Зараз ми більш відомі, ніж це було колись, але все одно. Потрібно робити картинку, потрібно просувати, консолідовано просувати нашу країну. Наразі тенденція на світових виставках є така, що більш привабливими є національні стенди. І це гарна ідея, особливо для України, тому що ми, якщо буде якась маленька компанія з України, вона самотужки, складно зробити великий стенд. Буде маленький стенд десь у куточку, до якого може підійдуть, може не підійдуть. Якщо об'єднатися, якщо через асоціацію або через за допомогою, до речі, посольства, ви можете тоді організуватися, зробити більший стенд на 3, 4, 5, 6 компаній, скільки вас буде. Ми зможемо, як посольство, в такому разі також зробити вам промоушен, організувати вже зустрічі з бізнесом, організувати або з ким ви захочете, можливо, у вас будуть вже таргетовані якісь компанії, які ви хочете зустрітися, або не компанії, а, можливо, посадовці або муніципальні якісь органи. Потрібно також організовувати якісь форуми. Також форум – це можливість заявити про себе. Минулого року ми планували зробити такий великий форум, IT-форум, навіть трошки ширший, під назвою «Україна інноваційна». Ну, не склалося, в нас криза, в нас… Зараз взагалі все онлайн, але я гадаю, що до цієї ідеї ми повернемося, бо цей потенційно цей форум викликав дуже великий інтерес в
України. Цікавтеся, до речі, просто з чого ви повинні почати? Ви повинні приходити до посольства, ви повинні спілкуватися з посольством. Ми не знаємо українські компанії, які хочуть щось зробити, бо ви щось робите без нас. Ви нам не розповідаєте про ваші проблеми, ви нам не розповідаєте про ваші успіхи, ви не розповідаєте про себе. І все це, якби ми отримували такий фідбек від вас, просто навіть інколи ми не можемо допомогти от одразу якось там зробити для вас великий контракт, але все одно, коли накопичується знання, ми доповідаємо, ми звітуємо, і ми можемо акцентувати на якихось особливих моментах. Ми можемо говорити на рівні вже інституційному, на міждержавному, стосовно якихось особливостей ведення бізнесу проблем. Але для цього нам потрібен фідбек. До речі, це така особливість. Якщо французькі компанії, вони їдуть і хочуть працювати в Україні, вони або в будь-якій країні, вони йдуть і знайомляться з посольством, з економічним відділом посольства, з комерційним відділом посольства. До речі, в Україні поки що є економічні відділи, немає комерційних відділів, немає структури такої, як, наприклад, бізнес Франції або комерційний відділ у США або інші саме комерційні відділи. Але все одно, вони йдуть, вони знайомляться, вони розповідають про себе. Великий бізнес, малий бізнес, середній бізнес. Неважливо. І вже знаю, що ось такі інтереси, що такі компанії, такі галузі зацікавлені в цій країні. Те ж саме роблять німці, те ж саме роблять австрійці, те ж саме роблять американці. Це також допомагає формувати державну політику з просування українського експорту. Ну, в нашому розумінні українського, але в інших країнах вони так допомагають просувати свій експорт. Як стосовно, скажімо так, самого алгоритму взаємодії з посольством, практична сторона, будь ласка, звертайтесь до посольства, але звертайтесь одразу також до Ради експортерів та інвесторів України. Всі дані є на сайті МЗС. Пишіть листа, але не забувайте. От дуже часто буває така ситуація. До нас звертається українська компанія, і потім вона зникає. Вибачте, ніхто не буде працювати за вас. У вас повинна бути людина, яка буде вас просувати. Яка буде, якщо вас дійсно цікавить ринок Франції, то чітко формулюйте питання і потім відстежуйте. Якщо ви просто скажете, о, дайте нам щось, або ми зацікавлені в чомусь. Добре, ви зацікавлені, але що ви зробили, крім того, що ви написали лист? Якщо ви не відслідковуєте цей лист, якщо ви не дзвоните до посольства, якщо ви не контактуєте з посольством, значить, вам це не цікаво. І ось в цьому полягає насправді велика проблема, чому бізнес інколи каже, а нам не допомагають. Ні, вам не може допомогти, бо ви самі не зацікавлені, бо ви самі нічого не робите на цьому напрямку. І, до речі, є ще один момент, який ви можете використовувати в різних країнах, зокрема у Франції також. Існує інститут почесних консулів. У Франції зараз є три почесних консули в регіоні Бордо, це Нова Аквітанія, в Лілі, це Од-Франс, і в Рені, регіон Британії.
Тож, всі, до речі, почесні консули, вони зазвичай різні за освітою, за професійною діяльністю, але вони дуже добре знають свій регіон, вони мають зв'язки, і вони також можуть вас познайомити і ввести в бізнес-спільноту цього регіону. Інколи навіть краще, ніж посольство, бо вони ближче, як то кажуть. Можу сказати, що універсального методу не існує. В одному випадку спрацює один підхід, в іншому спрацює інший. Але якщо ви хочете працювати на експорт, ви повинні, по-перше, оцінити свій потенціал, виправити всі помилки, підготуватися і спілкуватися на будь-яких рівнях. Через посольство, через раду експортерів, через Export Promotion Office, через торговельні емісії, через виставки, через форуми, через експортно-кредитну агенцію також, через якісь, навіть ви можете використовувати, наприклад, посольства країни, в якій ви зацікавлені. Але також не потрібно надсилати просто лист. Ось ми хочемо там, знайдіть нам контакти. Вони не будуть вам знаходити контакти. Але якщо говорити про посольство Франції в Україні, вони дуже часто спільно з нашим ТПП організовують якісь заходи. Вони дуже часто приймають участь у виставках, привозять французькі компанії. То ви можете знайти собі партнерів. Наразі, якщо говорити про французький ринок, скоріше, спочатку ви зможете стати субпідрядниками. А щоб експортувати із під власною маркою, це дуже складно. Потрібно вкладати гроші, і це потрібно мати тут офіс. І потрібно мати когось, хто говорить французькою мовою. Це дійсно так. Але якщо ви просто будете субпідрядником без власної марки, то це набагато простіше і англійської мови вистачить. Як для великих підприємств, так і для малих. Дякую. Якщо будуть питання, я можу відповідати або зараз, або пізніше, як завгодно. Дякую, Ксенія. У нас є ще кілька хвилин для питань. Будь ласка, Заторія, якщо є у нас питань в чаті, поки що я не бачу. Так. Ну, у мене таке питання, ну, все-таки те, що ви сказали, немає достатньо інформації від українських учасників, ну, якщо аналізувати причини цього, тобто не розповідають про себе, не діляться. Так, немає традиції, немає такого підходу комунікувати з посольством. У нас, так би мовити, кожен за себе. Да. От я хотів запитати, це причини, ну, на ваш погляд, це більше культурно такі ментальні наші, чи так, це недовіра до державних органів? Я би сказала, це сформована поведінка Радянським Союзом. Але і так, це може бути і недовіра. Недовіра в плані того, що чим вони, і також незнання. Нерозуміння, що ми можемо допомогти. Можливо, ми не допоможемо в цьому конкретному випадку, але якщо ми знаємо про якусь тенденцію, про якусь проблему, глобально це зміниться. Тобто все. Дякую. Віктор Іванович, у вас є питання? Так, я хотів питання, навіть не питання, це дуже коротенький виступ. Ні, якщо можна, зараз сесія питань. На виступи, це в нас в кінці, якщо лишиться час. Зараз ми задаємо питання до спікерів. Ксенія, а скажіть, будь ласка, ви взагалі не згадали про морську індустрію, про морську торговлю, про морські кластери і таке інше. А річ у тім, що 90% вантажів у світі перевозиться по морям і океанам. 90%. 18-й рік це було більше 11 мільярдів тонн. До речі, через Україну тоді пройшло тільки 160 мільйонів. А там мільярди, розумієте? І я хочу сказати зразу, Ксенічка, що
правила ігри в морській індустрії, в морських кластерах, вони в чому є, по різних странах мають багато велику схожість, але разом з тим там такі, скажімо, протиріччя виникають, що відверто кажучи, в посольство тому і не йдуть, тому що там протиріччя за межами того, що посольство. Okay. Вибачте, але все одно, якщо ми не знаємо про щось, то ми про це не знаємо. Mm-hmm. І тоді, ви ж розумієте, що будь-яке посольство – це державний орган. Що ми пишемо, звітуємо, розповідаємо про торговельну політику, наприклад, у Франції, ми розповідаємо про, і доповідаємо про якісь проблемні питання. І якщо ми не знаємо, що вони існують, ми не можемо доповісти. Mm-hmm. Це канал, це з державними органами потрібно спілкуватися. В Україні потрібно спілкуватися тут. Ми ще один інструмент, який забувають використовувати. Дякую. Я потім скажу пару слів. Добре, дякую. Колеги, дякуємо. Якщо більше питань немає, тоді передаємо наступному спікеру. Яніке, now it's your turn, please. Якщо я просто зроблю короткий, додам, тому що Янік не буде на початку. Янік Форастіє, як я сказав, це наш партнер АПАУ, генеральний директор CEO Code Europe Consulting. Зараз ще, мабуть, представить свою компанію. Я скажу, що співпраця для нас з Яніком є дуже важливою з тих причин, що, мабуть, це перший наш такий партнер консалтингова компанія зарубіжна, яка досить так уважно і детально опікує, в тому числі, наших членів асоціації, наших інноваторів 4.0. Янік вже запрошував і інтегрує наших інтеграторів з Харкова, з Києва, Запоріжжя в європейський простір, запрошує на різні форуми у сегментах Smart City, Mobility 4.0. Індустрії 4.0, і для нас така співпраця є дуже важливою, тому що це людина, він як колишній CDO, Chief Digital Officer Airbus в Bombardier, дуже добре знає не просто та ринки, а він знає саме середовище оцих великих промислових груп, конкретних сегментів, і тому може надавати кваліфіковану, дуже адаптовану консалтингову допомогу. Янік, I just presented your, let's say, experience a bit. Yeah, please, go on. Thank you very much. Здравствуйте. Мене зовут Янік, actually. But I will continue only in English, because I'm not nor a Ukrainian speaker, nor a good Russian speaker. Bonjour Ksenia, merci beaucoup pour l'invitation. So we are talking about what I am sharing to my screen, which is the way of going to exports. Is it a screen shared? Yeah, just make it on full screen. Yeah, this is what. Yeah, I have feedback, so I don't know if it is quickly. Okay. Yeah, it's good. So the purpose is to go next step regarding export versus internationalization. What is the difference in both aspects? And in particular, to consider Ukraine's integration to European value chains and supply chains, and particularly EU. I'm back to what I was already mentioning in a webinar some 2 months ago with what is the analysis in the next, because this is what we have to consider also. So I just avoid to speak about USA and China because it is very complex analysis in the current actuality. Let's focus on Europe. So on one hand, we have the impacts of the coronavirus on our economies, which are still very
pregnant, European leaders have done a very strong effort to strongly support with effective intervention and strong policy response to prevent structural damages and to recover fast our economies. While we are anyway considering recurrences of the virus. But as a result, we have the stock market that are showing we are quite balanced with this policy effect on the economy. So this is a contextual aspect that is important to consider in the way of working of functioning of Europe, because it is governance in Europe which is effective with actual impact on the economies. And what we are doing at business is also having is in that landscape. So we must consider it. It is actually, as Xenia was talking, a strong policy regarding relocation. I will be, because I know my my countries, because I know my people, I will say, let's talk about more regionalization than relocation for two reasons. The first one is, it is a very understandable that political people are selling relocation to the population. This is important regarding the employment in the perspective of major crises. But from industrial perspective, and this is the industrial leader at large companies we're speaking, it is not so feasible. So it is not so realistic. And well, we had quite talks with the Ministry of Economy in France, for example, regarding that. So it is not everything into the country again, because it is necessary to have still trade with countries. And for that reason, it must be industrial compensation. So if we want to sell, we must also agree to buy. The second thing is regarding the cost. If we are relocating all the manufacturing and work into our countries, the cost will just explode exponentially because of plenty of reasons relating to standards, relating to regulation, regarding to labor cost. And the customer will never accept to pay this price. So, as a consequence, it is regionalization to nearshoring countries. Ukraine is a nearshore country. It is the same way Germany has actuated with Poland and Czechia. Europe is actuating with Ukraine and the many countries, Turkey to Morocco. So concretely, it is important to have that in mind. Because reshoring in Ukraine means that Ukraine is to increase its exports with internationalizing at these European value chains. So the question is how to succeed that. There are three main points. One, two, and in the context. The first main point is regarding this obligation of distanciation measures. And when we are at remote operations as industrial, we are looking also at compacting the cost. So we can tele or remotely operate infrastructures or equipment or services from country, but also from anywhere in the world. And anywhere in the world is not completely crazy with countries we do not want specifically to work with for plenty of reasons. But Ukraine is a particular partner, which is important to work with for plenty of reasons. And this is the first point that is to have in mind. How to organize remote operations, which are value-added services, in Ukraine to provide Europe.
At that, it is the second aspect, which is technologically to support these remote operations. And this is all linked to digital technologies. How to organize this digital chain, this functioning, which is supporting the service level agreements consistently, and to be efficient in the acceleration of the digitalization of all the chains of the industries. I do not speak about the consumer, the mass consuming market, and the retail. This is quite specific. It is significantly the technology production for whatever can be in the value chains that are feeding Europe. And it is a lot to do. So this is the second point. The third point is what is in the context. So foreign actors, we have been very attentive of what has occurred with the NBU and the central banks of Ukraine, and what are the actors playing at. And my observation, so this is my personal opinion, is that is it can be debate, but it is from economic perspective, one philosophy or the other. The current philosophy, which is looked with the Ukraine's government, is quite interesting from a broad perspective regarding the monetary policy. To short a lot, because it is even caricatural, to have a rate change for 30 hryvnia to 1 USD means I am buying more value for the same price. So for me, it's not necessarily interesting to locate my activity to do business at Ukraine, but it is interesting to buy from Ukraine. And that means mechanically that we are pulling economic activity from Ukraine to abroad. And this is very leveraging the exports of Ukraine. So it is, on one hand, the devaluation of the hryvnia by 11 to 12%, roughly. But the production was cheaper to buy, and then we are buying more. This is what is very interesting in the context where it is. It will be quite important price war in the world because of the economic crisis. So from my point of view, what Ukrainian government has done is a good thing for Ukraine and for the trading with exporters. Regarding the Ukraine consequence, it will be growth because to produce this volume, you will have to work more. So consequently, it should be more employment and more production. But what production and how to export it? So this is what we are describing now to understand how to benefit this context, which is quite important to well understand, to be effective. Doing business abroad and developing business abroad is mainly two philosophy. The first one, which is exporting through trade agencies, and you are paying an agent. If he's working, he's paid. If he's not working, no payment. This is what is quite mostly observed, but it is not generating a lot of wealth for two reasons. The first one, there are not so much trade agencies acting that way because it is no interest. For myself, when I am asked to help to export and to be a just commission, I say, no, I am not interested. It is no interest. It is intellectually, it is not interest. And financially, I am supporting all the cost and all the risks. So no interest. And we are quite a lot
with this analysis of such a way of doing business. So this way is adapted for selling wheat, selling agricultural products maybe, but not to sell a brand. And then when you are selling a brand, you have to evaluate it. And to evaluate a brand on the market, you have to go with actors that are trained and experienced at that. That means you are structuring your market access with socialization into the value chain. You are developing relations with partners which are not buying all your production, nor necessarily proxifying you, because they are already existing, they are already on the market, and they have no interest to be canceled because you are arriving. You are just a challenger coming into a market. But partnering and entering the supply chain is supporting the way of penetrating the value into the market. And this is what is the most important. And then, on one end, when you are dealing your products and your production at stocks, price is important. But when you are dealing at value chains, the value is what matters the more. So it is important to well distinguish what is your role in both philosophy. In export, you are low role in the value chains. You are in the competition with whoever the supplier in the world, and you are no particular lever to actuate on your wealth generation, apart volumes and to produce volumes to increase your wealth. The second option is to elevate into the value chain because you are socializing and you are penetrating the market. And that means that you are no more actuating only from Ukraine, but you are settling abroad via partnerships, via allies, and maybe via own projection of your brand with local offices. This is actually what is already actuated by several of you, I know, with offices in Austria, in Germany, in Spain, and also in France. So this is something Ukraine knows to do and knows to work with, but this is not necessarily what is the most observable. And this is where I think it is important Ukraine develop and progress. Wealth is correlated to valuation. The more you are selling in terms of volumes, the more you are generating wealth because of price by volume generates some wealth. But if you are expanding your margin, you are increasing your wealth. And you can expand your margin only if you have elevated into the value chains and only if you have socialized into these value chains to work with correct supply chains and having implemented channels and also a distribution strategy. So to generate good wealth, it is to manage the volumes and also the margin. And all of that is a matter of strategy. To be an active player in the supply chains consists to socialize, but that has a cost and it generates a strong payback. And it will generate a stronger even payback. To understand EU, how does EU function? It is a complex federation of countries. We are politically somehow integrated. Even from abroad, it looks like quite a mess. It is actually a mess, but our mess. And we know it is functioning in a way that is correctly working because we have effect. Europe is actually quite challenging
our region in front of other regions, meaning US and China. Even we are diplomatic and we are quite peaceful in our attitude. The way is internally we are structured with institutions. We are very functioning for governance of the area regarding the elevation of our standards and the correct balancing of our economies. And concretely, it is a super monitoring instrument in Brussels, in the European Commission, working with all the countries to drive our economy. And concretely, it has immediate effect regarding the budgets, the structural policies, and then the back to the countries throughout the Council of the EU and the Parliament. And this is supranational institution. And often at the countries, the people are quite upset because it is a lack of sovereignty of the country, but it is to mind we are in Europe and the sovereignty is belonging more and more at a European level. And this is how we are still facing the crisis over the years, and globally we are with good conditions of life. And this is how it functions since 25 years, roughly, quite stable. So this is also to understand it is a calendar functioning to have actual effect overall the federation of the 27 countries. I mean 27 because UK situation is still in, however out, but this is a UK since the beginning, I would say. Anyway, these 27 countries are quite working and functioning all together with transfer of budgets and local, or let's say, poor economies sustained, supported by strong economies. As an effect, at business and industry, it is actuation with programming. Of the research and innovation agenda, and it is the way of articulating all the actors, whether they are industries, research agencies, academics, SMEs, and so on, with supported research and innovation. That means Europe is taking in charge most of the risk of research. And this is a source of revenue for the private actors to perform research, to develop technology, and to work at this area which is upstream. When it is then to go to the market and to develop the sales aspects, because it has already been matured upstream, and then the companies and the technologies are already socialized into their ecosystem. And that means the integration, whatever it is regarding the technology or the businesses or the supply chain, is super, super fast. And then it is very important to understand how this landscape functions in order to penetrate the integration process with playing the rules of the game. That means to have understanding of how the partnerships function, what are the expectations of your partners, what they can tolerate, and certainly what they will not accept. Penetrating value chains and integration into these supply chains. First of all, the value chains are mapped in Europe. We know them. We know how they function, who are the actors, and how it evolves. Concretely, I insist on the evolution of the industrial value chains because
of the digitalization, it is a more and more intricate activity in between the phases of this of the actors. That means also for technology producers, and particularly Industry 4.0.1, it is to well understand how the value chain function in order to supply consistently with this end-to-end approach, standard and interoperable technologies. And then it is feasible to fit the different phases with a chain of technology which is providing and enabling this end-to-end data data-driven value chain. Penetration of the value chains is quite easily to observe with the AI penetration. And concretely, where we have AI penetrating, we know how the value chain of this sector is correctly mature for digitalizing, and then where you can sell your technology. So concretely, it is not so much to do in high tech and telecommunication, because actually in Europe we are already since dozens of years with local production and generating technologies. Let's remind that 3G, 4G, 3G, GSM first, to 4G, 5G were invented in Lannion with a lot of interaction with Fraunhofer in Germany. So high tech and technology, we know well, we dominate the technology, and it is not so much to do out there. But in other sectors, it is quite a lot to do. And this spring, we could observe in retail, in education, in professional services, the lack of digitalization was a problem. And then, because we have the map of the value chain, because we have the map of digitalization, it is quite easy to define what strategy to penetrate where and to feed the market with appropriate technologies. It is not done in a snap. It is. It must be analysis, further analysis, to know how to design relevant technology to produce that. It is also to understand how to go to the market and to access the market. And this is all regarding socializing into value chains for sustainable business. And I will insist on this business sustainability. In Europe, we are not hunters. We are agricultors in the mindset, I would say. We are not barbarians going to a tribe and to produce a radia. We are cultivating our countries and that since dozens of thousands of years. So this is the mindset of European culture. And concretely, sustainability is very pregnant aspect of European approach. And sustainability means we choose to live more green, even it is more expensive, but we are with a good impact on what we are doing. And sustainability at business means also to have a balance of the relations in between the partners. So all for you, nothing for me, this is never, never ever. And it is a composition of the interest to share the value, to share the wealth, to share the revenue. In a way, it is continuing the business. And this is why it is so much different between Europe and between the USA. USA is completely different mindset. So you have millionaires, but for few millionaires, you have thousands of millions of poor people and misery. And you are not with this balance in Europe. Because of the mentality, because of the mindset, because this concern regarding sustainability, which is super pregnant. So
To conclude on these aspects, I would say first, companies must have international strategy because abroad competition is excellent level, fast-paced. Do nothing strategy is a strategy. Is it sustainable? This is a company problem. Do some things requires methodology. You cannot go because you decreed you want to go. You must define a plan. You must design methodically a way to go. As you are foreign native, it is wise to align with local companies, local people, because of the culture. Cultural gap is important, and for plenty of reasons, it can be a lot of misunderstandings because of the cultural gap. The language, dominating the language, at least English, is a must-have. Here, so now today I am in Barcelona, in Spain. We are with a few Russian speakers, but this is not the rule. If you are in the street, you can speak English, most of the people can answer you. When you are doing business, English is a must. If you are local language, even better. The same I am in Ukraine, I'm trying to learn Ukrainian because to diffuse the everyday, it is, even at business, it is far better. It is far better to respect the partner, it is far better to socialize and to develop good relation we need to do good business. A local person, local company is already settled. It has networks. It has portfolio of relation. It is already implemented since years and years in this landscape. You have not to reinvent the wheel. Just rely on this partner. But this has a cost. You have to pay it. This partner is also with know-how to access the administrations, the other partners, the way of dealing with procedures, particularly when it is about public tenders. The same Ukraine has own public tender procedure way. Other countries have also, and it is a lot of market which is public. And to deal with public tenders in Europe is quite an exercise which is own technical, own technicity. And it is about to drive the valuation into the supply chains thanks to these allies and to these partners. So this is very important to have this in mind, to open to a partnership, not agent, no, partners. Partners means a way of negotiating the contract of, let's say, market access. In a way, it is developing your interest. In the same time, it is developing the interest of the partner. And last but not least, it is business profitability that leads to improve your company valuation. Because you are expanding your footprint, because you are expanding your volumes of trade, you are increasing the value of the company. When you are going abroad for business, you are also investing. This effort to internationalize and to socialize abroad has a cost, and quite a heavy one. You must always have in mind the budgets, the marketing budgets of Apple, Coca-Cola, Adidas, Nike, whoever. Marketing budget is mandatory in strong in heavy figures to have impact. And this is not expense, it is investment.
because the return on investment of marketing activity to develop the business with the partners and to penetrate the markets will mean volumes of payback to back to you. And this is very important to have in mind when you are defining a project to go abroad. It has a cost, it is a budget, it is an investment, so it must be with a return on investment at some term. All of you have not necessarily the capacity of doing this effort. But this is why it is also funding partners to support this this business development action. And because this specific, you can rely on this fundraising to develop the activity abroad. And then when the fund is already back to the helping investor, then your company has strengthened and has blossomed. And this is why it is important with all this perspective to have in mind and to develop the companies in a sustainable way, integrated into the supply chains in order to elevate into the value chains and to generate more wealth. So thank you very much for your attention. And if you have any question, you have my contact data and Victoria Manetkulova, my assistant, contact to join if you have any question. Thank you, Yannick. Колеги, чи є питання? Хтось, може, має питання в чаті, поки що я не бачу. Yannick, so up to you, what is the image of Ukrainian integrator companies from industrial high-tech, from high-tech in France? Up to you, because you know already many of our integrator. So they are completely unknown in France, or they just say poor image, or I don't know, or inverse. Or if you take not your knowledge, but from the point of view, let's say average French, industrialist or investor. Well, the fact is, from France point of view, Ukraine is not so known. Ukraine is known for it. For example, very characteristic. When you are talking with only the French embassy in Kyiv, so they are local. And this is what has shocked me quite a lot when speaking with the people there, is that the vision of Ukraine is agriculture and the gas, and some aspects related to metallurgy. Let's say, to summarize that way. But high tech, not identified in Kyiv by French embassy. Mm-hmm. So now it is French tech, and it is it has been a visit of UNCD for the first time by the ambassador of France some month ago. Or 2 months ago. UNCT is already existing since years, 2 or 3 years. And this is quite shocking, because myself, I am in the business since more than 2 years. And I'm doing business with Ukraine since far more long. So it is a real gap in the mind of the industrial actors like me. And I'm not so a weird one. Airbus and Bombardier are quite big players. But it is a real gap in between our industrial perception and what could be the economic perception of our diplomatic representative. Mm-hmm. This is a point. But this is very characteristic, because the same they are themselves, the same in France, it is this perception. And France actors are not so knowing Ukraine exists in terms of high tech.
exactly. However, in our companies in France, high-tech companies, I mean, we are with a lot of Ukrainians because we know they are super well educated. So you are with very good education. I am being teaching a dozen of years in the best universities in France, which are INSA, so one of the key university for engineers in Toulouse, by the way, and the other one, which is a Supaéro, so the Institute for Aeronautics and the Manufacturing Engineers. And there, I can say it is a gap between the students I had in my classes, in my classroom, and the people I can meet in Ukraine in the everyday, which are not necessarily students. However, I did lectures in high, and the students in high are far better than the ones I had with Israel. So, okay, as a professor, it's quite interesting. When we are at professional landscape, the young professionals which are in Ukraine are better than our young professionals in France. Okay, so it is interest to work with the source and to integrate the Ukraine producers of high tech in our value chains. And this is where we are, how to make it and how to develop altogether better value. And better value to consider not from only a country perspective, but region. And when we are considering the region, we are talking about Europe. How to integrate Ukraine producers and high-tech companies into France landscape, into German landscape, into Italy landscape, into Spain landscape. There we are also with clusters and associations and events and I would say a life that is networking the players. So if we want to succeed fast or to increase the pace of integrating Ukraine into this landscape, it is to brand Ukraine at these events, connect the producers with the landscape, with the clusters. Typically, it is in Toulouse, one of the biggest cluster, which is Aerospace Valley, and it is a person who is dedicated for international relations, which is Thilo Schoenfeld. And this is a person Xenia, for example, could connect with to understand how to connect Ukraine with Aerospace Valley or APAO and the Industry for Ukraine with Aerospace Valley, the same with Systematic, the same with Mineralogic, the same with other clusters in France. This is a suggestion. Okay. Another one is regarding the events. Now you have large events which are dedicated for technology, and it is a big one, which is normally in by May in Paris, north of Paris. Remind this. Yannick, please just 1 minute because we have schedule there. But this is to present and to promote Ukraine producer out there, and then it is to go working with specific, infrastructures or big initiatives which are developing. So there are list of plenty of possibilities, and this would be to explore. And I will prefer to dedicate a topic for that later, but not now. Thank you very much. Okay. Thank you very much, Yannick. Дякуємо, друзі, знову повертаємось на українську.
будемо продовжувати українською. Я передаю Дмитро Кушнір. Я єдине, що такий зробити невеличкий місточок, тобто, як з попередніх дискурсу про необхідність таких цільових направлених зусиль, так, тобто ми бачимо вже з виступу Яніка, що наскоком завоювати ринок і тим більше в складних видах там B2B, промислових чи хай-тек не вдасться, потрібно розвивати, потрібно інвестувати, потрібно мати дійсно довгостроковий фокус і дуже добре розуміти особливості. От власне досвід Дмитра, я думаю, в цьому плані цікавий, тому що він працює вже досить довго і успішно, і якраз вводить наших компаній-експортерів з інших секторів, але тим не менше цей досвід буде дуже цікавий з точки зору оцих культурного завоювання і проникнення. Прошу, Дмитро. Доброго дня усім, доброго дня, Олександре. Дуже дякую за запрошення взяти участь у вашому вебінарі. Приємно бачити знайомі обличчя. З вашого дозволу, я спочатку зроблю невеличку презентацію себе, тобто представлюся, щоб ми розуміли, на чому буде заснований мій досвід, власне кажучи. Так, зараз не можу прокрутити все. Так, отже, мене звати Дмитро Кушнір. Я все своє професійне життя працюю з Францією. Це вже більше 20 років. Зразу десь після навчання я почав працювати в посольстві Франції в Києві. 10 років я пропрацював в посольстві, 5 з них в консульських службах. І решту 5 років в тому, що в тій структурі, яка на сьогодні називається «Бізнес Франс», фактично це еквівалент українського офісу спростування експорту. Тобто нашим основним завданням було виведення французьких компаній на ринок України. Я займався агропромисловим сектором і був керівником цього сектору і радником з експорту. У 2012 році я вирішив зайнятися власною справою, заснувавши IMEX-бюро. Тоді ми називались трошки по-іншому, але суть та сама. Дуже коротко, наша основна специфіка – це об'єднання підприємців, тобто ми такий бізнес-хаб франко-український, об'єднання експертів в міжнародній торгівлі і з таким дуже чітким фокусом на міжнародну торгівлю між Францією і Україною. Тобто ми є компанією консалтингового профілю, але ми не просто консультуємо, ми інтегруємося в структури наших клієнтів, компанії, які звертаються до нас за допомогою, скажімо так, і ми проходимо шлях цієї інтернаціоналізації чи експорту, так як ми його називаємо. Я зразу пропоную спростити і назвати просто експортом, бо його просто легше вимовляти, будь-який процес виходу на міжнародні ринки. Так, ну він в кожному секторі має свою специфіку, але назвемо це просто експорт. Янік дуже чітко провів різницю, цікаво, і мені здається, що так у вашому випадку, випадку вашої індустрії більше йдеться, власне, не про просто продажі, а про розвиток довгострокових промислових партнерств, і ми це можемо назвати інтернаціоналізація. Але окей. Отже, ми надаємо послуги проджект-менеджменту. Ми є проджект-менеджерами, ми беремо проекти наших клієнтів і проводимо їх від А і до безкінечності. Є компанії, з якими ми багато років працюємо, які ми проводимо, з якими ми разом розвиваємося, чий бізнес ми розвиваємо, як в Україні, так і у Франції. Ми працюємо в обох напрямках на сьогоднішній день. Ми почали з того, що ми почали, що ми надавали послуги французьким компаніям, які експортували в Україну. З 2014 року, після революції, ми додали до нашої діяльності напрямок виходу українських компаній на Францію.
Тоді це було просто екстремально важко, тому що люди, наш бізнес взагалі не розумів, чому Франція, експорт тоді взагалі як такий, коли існував, то він існував в Росію, в Казахстан, там, в кращому випадку це Польща або Прибалтика. Франція здавалася десь дуже далеко, незрозуміло, цікаво, але далеко. Інша культура, інша мова, страшно, дорого і так далі. Тобто відтоді ми взяли на себе цю місію розвивати, в принципі, Україну як бізнес-дестінейшн для Франції, тобто розповідати про Україну, про те, що тут можна працювати, що тут треба працювати, які тут сильні сторони. Тобто ми взяли на себе роль таких амбасадорів теж, якщо можна сказати, культурна бізнес-дипломатія і просуваємо Україну як країну, в якій є надійні партнери, в якій є цікава продукція, в якій можна робити бізнес, в якій можна розвиватися і так далі. Власне кажучи, ми є самі експортерами послуг, тому що, як я сказав, мусимо це сказати, на сьогодні більшість наших клієнтів – це все-таки французькі компанії, яким ми допомагаємо тут або продавати, або купувати, або займатися маркетингом, або ще щось. Будь-які проекти, які пов'язані з їхнім розвитком в Україні. Але український бізнес дедалі активніший, видно просто, як він росте на очах, як на очах росте розуміння специфіки підходу організації і готовності до експорту. Зараз ми про це трошечки поговоримо. Я не буду дуже довго зупинятися на нашій презентації. Я думаю, що в принципі, це зрозуміло, в чому специфіка нашої роботи. У нас два представництва у Франції, це партнерські структури, які є частиною нашої команди. Буквально кілька наших референцій, це наші інституційні партнери. Ми є членами Французько-Української торгово-промислової палати, членами ТПП України, ми працюємо з Офісом просування експорту. І от та місія до Франції, про яку говорила Ксенія, ми мали честь її співорганізовувати з Офісом просування експорту. Ми працюємо з International Trade Center, ми є сертифікованим партнером Business France, тобто це еквівалент Офісу просування експорту. Маємо статус члена Team France Export і працюємо з регіоном Британія. Отже, багато у нас партнерів. Це частина нашої команди, це таке основне, скажімо, серце та мозок нашої команди. Ви бачите, що є у нас французи і українці, тобто у нас така мультикультурна команда. І я зараз поступово пропоную перейти до, власне кажучи, суті того, чим я би хотів сьогодні поділитися досвідом. От виходить, що мій особистий досвід в міжнародній торгівлі між Францією і Україною вже з 2007 року, тобто вже він досить значний. І за цей час була напрацьована велика кількість не тільки проєктів, кейсів успішних. Чи видно мій екран, до речі, зараз? Тому що я бачу... Дмитро, там був кінець, розділіть знову, тому що там був кінець презентації, так. Ага, пардон. Знову розшарте, якщо це інша презентація. Так, зараз видно? Так, зараз видно, так. Все, супер. Отже, була напрацьована величезна кількість проєктів, і відповідно створився такий бекграунд якогось розуміння проблематики, помилок, які роблять компанії, не тільки українські, а й французькі, взагалі будь-які, вони досить одноманітні, скажімо так, ці помилки. І для себе ми випрацювали якусь таку набір якихось таких do і not to do речей, які потрібні для того, щоб виходити на міжнародні ринки. Я не сказав, але в секторі, в
якому ви працюєте. На жаль, у нас дуже мало досвіду, практично жодного. Бували якісь такі проекти, які десь починалися, але це було давно. І фактично я не є експертом, на жаль, у секторі промислової автоматизації, але ми поговоримо про експорт і про інтернаціоналізацію, про якісь такі фундаментальні базові речі, які фактично є більш-менш однаковими для який би не був сектор. Окей. Отже, коли ми виходимо на експорт, ми маємо якісь вихідні дані, які треба брати до уваги. І про це сьогодні говорили і Янік, і Ксенія, і Олександр теж. Отже, ми маємо імідж України та українського підприємництва, який фактично, якщо він і є, то він є не завжди позитивним. Це пов'язано багато з чим, зараз не будемо на цьому детально зупинятися. Тема дуже-дуже складна, дуже така обширна, і зараз пройдемося просто так по якимось загальним речам, не зупиняючись на деталях. Отже, цей імідж, він не завжди є хороший, на жаль. Далі, впізнаваність бренду Made in Ukraine. Україна вже постачає велику кількість продукції, послуг в різних галузях до Європи, але дуже часто це йде як сировина або взагалі компанії для того, щоб багато компаній навіть намагаються уникати асоціації з Україною. Тобто вони створюють компанії в Литві, компанії в Польщі і займаються торгівлею з Францією тією, чи Іспанією, чи Німеччиною. Вже як польська компанія, чи литовська компанія, чи болгарська, чи румунська, немає значення. Для того, щоб не казати, що ми з України, тому що імідж українця поганий і йому не довіряють. Просто от за замовчуванням, на жаль, у нас є такий погана така асоціація з нами – це нестабільність, несерйозність. Тому багато хто намагається її уникати. Відповідно, цей бренд Made in Ukraine, він досі не сформований. Але його треба сформувати, і кожен з нас може взяти на себе цю функцію, тому що як тільки ми починаємо, входимо в взаємодію з будь-яким іноземцем, ми автоматично стаємо послом України. І все добре, що ми робимо, воно йде нам в плюс, а все те, що ми робимо недобре, воно йде нам в мінус, а не просто так десь зникає. Ці енергії, вони перетворюються, вони нікуди не щезають, закон збереження енергії. І тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб цей меседж, який йде від нас на будь-яких рівнях, він сприяв цьому створенню, цього позитивного нашого іміджу, тому що він буде далі грати на руку всім нам. Доступність ринків для вітчизняного виробника. Вони зрозуміло, що Європа – величезний ринок, 500 мільйонів мешканців платоспроможних, і це ринок, який приваблює величезну кількість потенційних партнерів, постачальників з усього світу. Відповідно, ринки супернасичені, супервисококонкурентні. Завжди при будь-якому бізнесі, при будь-якому форматі роботи у нас є два шляхи. Це або ми пропонуємо продукт, який вже є на ринку і відповідно ідентичний, скажімо так, і відповідно ми конкуруємо по ціні, тільки по ціні або по зручнішим термінам оплати, чи умовам оплати, чи умовам доставки і так далі, тобто по якимось таким базовим речам. Або ми пропонуємо інновацію. Наскільки я бачу зі свого боку, у секторі якраз хай-тек, промислової автоматизації в Україні є величезні можливості, тому що у нас багато дуже класних новаторів, інженерів, зараз величезна купа класних стартапів, які знаходять себе на міжнародних ринках. Я думаю, що саме у вашому секторі великі можливості для того, щоб ці інновації, з цими інноваціями якраз заходити на ринок Франції чи взагалі Європи. Далі, що я би пропонував завжди брати до уваги, як коли ми їдемо
у відрядження на виставки, на бізнес-перемовини, це брати до уваги історію підприємництва в Україні і в Західній Європі, скажімо так, чи взагалі в цивілізованому світі загалом. Давайте не забувати, що бізнес в Україні як такий не існував протягом всього Совєтського Союзу. Тобто бізнесу не було, не було приватної власності, не було підприємництва. Крім того, протягом радянської влади за часи комунізму вся еліта, зокрема української нації, інтелектуальна, бізнесова, культурна була фізично винищена. Це все дається в знаки сьогодні. І ті всі речі, які сьогодні є в українському бізнесі, вони розвиваються дуже швидко, вони розвиваються в правильному напрямку, але фактично ми дуже-дуже молодий бізнес. Тому що якщо у нас колись і були традиції підприємництва і бізнесу, то вони на сьогоднішній день є добряче забутими і зараз тільки-тільки відновлюються. Тому дуже важливо брати це до уваги, коли ви працюєте, наприклад, з Францією, в якій є сімейні компанії, яким по 200-300 і більше років, і в яких передається бізнес покоління в покоління, де традиції настільки усталені, що у нас просто немає морального права приходити туди і щось нав'язувати. Це дуже важливо брати до уваги. І саме з огляду на це, дуже важливий момент, на який я пропоную звертати увагу, це те, що і французи, і європейці загалом, вони налаштовані завжди на довгострокове партнерство. Тобто це бізнес, це варіант, але це дуже такий нестійкий варіант і нестабільний, який, в принципі, спрацює, можливо, але не дасть вам якоїсь довгострокової перспективи. Тобто завжди треба націлюватися на побудову довгострокового партнерства. Чому експорт? Ми не будемо зараз говорити. Буквально одне слово підтвердження того, що казала Ксенія. На сьогоднішній день і Франція, і вся Європа, вони мають чіткий план релокалізації виробничих процесів, партнерських процесів на Європу. Україна тут має зараз просто суперовий шанс, який не потрібно втратити. Це дуже-дуже важливо. Готовність до експорту. Є таке поняття, не всі компанії готові до експорту. Беремо продукт як основу, послугу як основу, тому що немає сенсу планувати якісь експортні активності, якщо у нас немає продукту, який ми можемо запропонувати. Навколо продукту будується маркетинг, і далі дуже важливо бачити мету. Що ми хочемо від цього всього? В кінці, чи скажімо так, яка наша мета, не будемо казати кінець, так? Яка наша мета? Ми бачимо продукт, де ми бачимо його в цих індустріях, де ми бачимо його використання, хто наш партнер, який він цей партнер, і бачачи мету, будуємо шлях до мети. Зараз ми до цього переходимо. Отже, побудові шляху до мети. Хотів би звернути увагу на дві таких великих складових, які, на мій погляд, є дуже важливими, коли ми виходимо на експортні ринки. По-перше, це організація процесу, і друге – це культура та бізнес-культура. В організації процесу готовність до експорту, ми маємо продукт, ми взяли це як даність. Далі питання, яке треба собі поставити, це чи адаптована структура моєї компанії до роботи на експорт, до роботи з клієнтами за кордоном.
Що це значить? Це значить, що ми можемо виробляти продукт, ми можемо робити це добре, продавати його – це інша справа, це інша робота. Цим займаються, як правило, інші люди, які називаються менеджерами з продажу. Експорт – це ще інше. Тобто ефективний менеджер з продажу в Україні чи development manager, називайте це як хочете, людина, яка займається просуванням продукту, розширенням клієнтської мережі, не завжди буде ефективним експорт-менеджером. Експорт-менеджер – це окремий state of mind, взагалі, я би навіть сказав. Це обов'язково люди, які мають мати відкритий, бути open-minded, я вже забуваю українські слова під кінець тижня, тобто мати такий широкий світогляд, мати відкриті очі на світ, обов'язково володіти хоча б англійською, це факт, але про мову зараз детальніше кілька слів трошки далі. І мати розуміння взагалі середовища, з яким ми хочемо працювати. Економічного, політичного, культурного, бізнесового і так далі. Ці риси має мати експорт-менеджер. Це обов'язково, тому що в іншому випадку експорт-менеджер не буде ефективною одиницею в вашій компанії. В ідеалі експорт-менеджер має мати спеціалізацію, якщо компанії великі, ви звернете увагу, коли у них є можливості, вони експорт-менеджерів розділяють по зонам Азія, Африка, Європа, навіть всередині Європи є такі різні підзони теж, тобто це все має дійсно справжнє важливе значення. Що би ще я порадив брати до уваги, коли ми будуємо наше партнерство з Францією, зокрема, це те, що, в принципі, весь бізнес, і французи, як і українці, це розуміють, весь бізнес – це історія людських відносин. Тобто в будь-якому випадку побудова бізнесу за кордоном – це побудова людських відносин. Відповідно, дуже важливо з огляду на це розуміти, хто ваш ідеальний партнер, клієнт, з ким ви хочете працювати. Звичайно, ви захочете працювати з людьми, які вам приємні, а не які вам неприємні. Тобто профіль цієї компанії чи цієї людини краще зразу собі промалювати. Підтримувати спілкування обов'язково, поза межами роботи навіть. Це дуже рекомендовано, тому що це теж буде сприяти зближенню вас як просто людей і, відповідно, розуміння один одного, потреб один одного. І з часом, звичайно, в ідеальній конфігурації ваш клієнт стає вашим другом. Це просто супер. І в такому випадку можна сказати, що вам вдалося вийти на цей рівень, і ви можете бути практично впевнені в тому, що далі ваші партнерські стосунки будуть просто розвиватися вже автоматично, якщо можна так сказати. І в цьому всьому процесі дуже важливо, і Янік про це теж говорив, дбати про бізнес вашого партнера, як про свій власний. Ніколи не можна зациклюватися на тому, що я займаюся бізнесом на експорт для того, щоб заробити гроші. Окей, це так і є, але не забувайте, що ваша пропозиція, яку ви робите вашим партнерам за кордоном, вона має їм теж полегшити якось життя. Тобто вона їм теж чимось має бути корисна, і вони теж мають на цьому заробити гроші. Тобто важливо цікавитися, як працює бізнес вашого партнера, які в нього потреби і як ви можете ці потреби відповісти на ці потреби. Окей, перейдемо тепер дуже швидко, часу мало, до аспекту культура та бізнес-культура. Дуже важливий момент, просто фундаментальний. І я хочу ще раз подякувати Олександру і всім організаторам за те, що саме на цей момент було бажання звернути увагу. Величезна кількість проєктів, роботи, контрактів зривається просто через речі, які здаються дрібницями, але насправді які є дуже-дуже важливими, на які потрібно звертати увагу. Отже, мова.
Якщо ви подивитеся статистику володіння англійською мовою в Європі, ви побачите, що Франція і Україна знаходяться на останніх місцях цього рейтингу. Тобто французи говорять англійською погано, ми говоримо англійською ще гірше. Відповідно, це треба брати до уваги, якщо ви виходите на експорт до Франції і сподіваєтесь на те, що у Франції всі говорять англійську. На жаль, це не так. Чи на щастя? Не знаю. Факт. Просто факт. Тобто візьміть, уявіть ситуацію, коли ви хочете видати якийсь меседж, який складає умовних 100%, ваш рівень володіння мовою дозволяє з цих 100% сказати, скажімо так, 60%. 60% ви можете сказати. Рівень володіння мовою вашого співрозмовника, який теж може бути не ідеальним, і швидше за все воно так і буде, дозволяє йому зрозуміти з того, що ви сказали, ще якусь частину, ще там 60%. Відповідно, з цих початкових 100%, які ви хотіли сказати, до співрозмовника доходить якась зовсім невелика частина. Коли ми робимо першу зустріч, першу презентацію компанії, це все нормально, але коли доходить до нюансів, треба звертати увагу, тому що в нюансах можуть бути приховані важливі речі, які можуть потім стати цим камінцем у вашому черевику, які будуть заважати вам рухатися далі. Кілька звичаїв у Франції, дуже цікавих, на які я пропоную теж звернути увагу. Продуктивність праці. Французи друга після американців найпродуктивніша нація у світі. Це факт маловідомий, але це факт. Французи працюють мало, але вони працюють. Франція єдина держава в Європі, яка досі зберігає 35-годинний робочий тиждень. Тим не менше, продуктивність праці у французів вища навіть, ніж у німців. Якщо, наприклад, українець, не працюючи на роботі, йому не подобається його робота, а він все рівно буде за неї триматися, тому що хай хоч так, аби не гірше, він буде саботувати якісь процеси, буде не виконувати, це буде, скажімо так, неефективний елемент компанії. Але він буде продовжувати тягнути цю лямку. Француз, якщо йому не подобається його робота, він просто міняє роботу. Він не сидить на роботі заради того, щоб просто сидіти на роботі. Тобто є різниця в тому, як люди обирають свій професійний шлях з самого молодості. Вони націлені зразу на те, що їм подобається. Більшість французів хочуть займатися в житті тим, чим їм подобається, а не тим, де вони, можливо, зароблять трохи грошей. Далі, роль керівника. Керівник компанії у Франції – людина, яку поважають, тому що всі працівники вважають, що бос на своєму місці не просто так, що він заслуговує там бути. І навіть якщо вони спілкуються з ним на «ти», вони все рівно його дуже сильно поважають. Щодо стилю спілкування, французи дуже легко переходять на «ти». Так само, як є у нас «ви» і «ти» форма звертання, точно так само французи дуже легко переходять на «ти». І це є такою характерною рисою їхнього спілкування. І це класно, коли ваш співрозмовник легко переходить з вами на «ти», це значить, що він відкритий до вас. Знову ж таки, цікавий момент стосовно того, як французи підходять до першого знайомства. Якщо ви звернете увагу, у нас в українців збереглась така ще совєтська риса бути до людей настороженими. Так? Тобто, коли ми зустрічаємося перший раз з людиною, ми зразу підозрюємо від неї щось недобре. Тобто, ми зразу стаємо в позу захисту. Французи, навпаки, вони відкриті, вони завжди посміхаються, і це природньо. Вони щасливі зустріти нову людину, і вони щасливі познайомитися з нею.
відкритися і увійти в якісь в якусь взаємодію. Це може бути приватна або професійна і так далі. Я перепрошую, якщо можна, 2 хвилини, тому що в нас вже буде питання. Завершуємо. Так. Окей. Кава. Я не буду вже зараз зупинятися. Дуже, дуже важливу роль у Франції відіграє гастрономія. Спільний поділ чогось за одним столом обіду, вечері чи просто кави, це дуже-дуже важливо. Якщо ваш бізнес-партнер запрошує вас на обід чи на вечерю, це дуже хороший знак. І я так само вам рекомендую не зразу, не на першому знайомстві, а на другій зустрічі, на третій зустрічі запрошуйте на перемовини десь за столом. Це французи дуже-дуже це цінують. Цей слайд не буду коментувати, можливо, на 5 хвилин залишу його просто на екрані, так поки будуть питання-відповіді. Це просто ілюстрація того, такі невеличкі цифри того, як живе французький офіс, як ведуть себе французькі працівники в офісі, які, можливо, трошки проілюструють те, про що я щойно говорив. Дуже дякую, це дуже коротко. Якщо є запитання, будь ласка, я з задоволенням на них відповім. Будь ласка, я дивлюся зараз в чат, ну, поки, може, хтось там збирається. Я все-таки хотів повернутися до питання про наші конкурентні переваги українських компаній, так? Тому що ми аналізували оце цього року недавно, я там писав в чаті, у нас був форум Next Normality, там був один день присвячений саме експорту. Ну, оскільки в нашій асоціації, в індустрії 4.0, вже є чимало експортерів, ми прийшли до висновку, що, скоріше всього, нашими конкурентними перевагами, ну, промислових і хай-тек, є не ціна і не інновації, на жаль, не інновації, да? Хоча це і популярний міф, що ми дуже інноваційні. Справа в тому, що ну, при тих інвестиціях в лапках, скажімо так, які є в Україні, інноваційні процеси, тут важко дійсно конкурувати по рівню якихось проривних інновацій в промислових секторах з західними клієнтами, ну, компаніями чи конкурентами. Да? Натомість, те, що чому наші експортери продають, ми прийшли до висновку, що в основі лежить це просто відповідність європейським стандартам, це гарний сервіс. Та і дійсно технічна експертиза, от разом це дає можливість робити дуже кастомізовані такі індивідуальні високоякісні рішення. Тобто ми виграємо за рахунок кращих рішень якісних. Да? Ну, це такий висновок, знову ж таки, який стосується промислових хай-тек. Можливо, знову ж таки, це не є якийсь це не є результат якогось дослідження, а це скоріше досвід. Але якщо говорити про інші сектори, якими ви займаєтесь, рітейл, меблі, там не знаю, агро і так далі, за рахунок, що є їхніми конкурентами, да, тобто конкурентними перевагами, да, які їхні VP, і так далі. Ну, дивіться, на сьогоднішній день в тих індустріях ми працюємо в основному це продовольство, продукти харчування, а також текстиль, фешн. В цих секторах основна конкурентна перевага України, як на мене, це, по-перше, близькість географічна і культурна. Все-таки, так? Тобто дуже часто люди, які добре знають Францію і Україну, вони кажуть, що Україна – це східноєвропейська Франція. Бо якщо ви подивитеся, навіть не заглиблюючись дуже сильно, і Франція, і Україна, вони практично однакові за розміром. Франції більше населення, щоправда. Структура економіки дуже схожа. Структура економіки дуже схожа. Дуже у нас поки що вона тільки розвивається, але я думаю, що у нас теж ми прийдемо все-таки до того, що малий середній бізнес він стане основою економіки Франції. Я перепрошую, тому що часу мало. Давайте зразу в контекст. Бо, скажімо, є український виробник там агропродукції, який конкурує на французькому ринку з польською і угорською компаніями. Тобто, ну, в плані там близькості культури чи будь-якої близькості, ну, мені здається, Польща набагато ближче до Франції в багатьох відношеннях, да? І більш відома. Ну, це співвідношення ціна-якість, так? Співвідношення ціна-якість, це по-перше. Далі об'єми постачання продукції, які у нас є досить гнучкими.
гнучкішими, чим Польща. З Польщею нам важко конкурувати поки що, тому що Польща дуже хороші комерсанти, поляки дуже хороші комерсанти, вони дуже добре працюють як транзитери, так, продукції. Але я би сказав, це співвідношення ціна-якість, якість продукції у нас хороша і хороша ціна. Сервісом ще можна попрацювати, але теж він покращується дедалі більше. І все-таки ноу-хау, які у нас є. Якщо ми візьмемо, наприклад, текстильну галузь, у нас величезна кількість дуже класних виробників, які мають і технології, і розуміння того, як має відбуватися процес, і досвід, тому що вже багато іноземних брендів працюють в Україні. Це може бути точно так само і в вашому секторі відбуватися, наскільки я собі це уявляю. Дуже цікаво. Ксенія, можна я додам? Додати? Будь ласка. Да. Я трошки додати стосовно конкурентних переваг і взагалі підходів французів. Коли ви почнете працювати з французами, ви можливо будете здивовані стосовно того, що не так вони продуктивні виглядають. Бо вони інколи працюють повільно, інколи... Точніше, це так здається, але це система бюрократична, яка у них відпрацьована. І, по-друге, коли французи реально зацікавлені в вас, вони будуть дуже швидкі і ефективні. Якщо ви не зовсім зацікавлені, вони не зовсім зацікавлені, якщо ви щось зробили не так, так, це буде досить повільно. Стосовно переваг, я б сказала, що проблема в тому, що якщо IT, так, ми дійсно зараз набули розголосу в усьому світі, також серед французів, і саме завдяки нашим ідеям якості, я навіть не скажу ціна, тому що наші айтішники, вони майже такі самі за ціною. Але саме якість, порівнюючи з Індією, наприклад, у нас, до речі, є поляки в конкурентах в цьому секторі. І прибалти, і білоруси. Зверніть увагу, бо вони, особливо білоруси, вони дуже швидко розвиваються. Їх знають в Європі і в Франції навіть більше, ніж нас. Але якщо говорити про промисловість, то я вимушена сказати, що у нас, скоріше, є недоліки. І вони пов'язані з тим, що країна, промисловість у нас розвивалася також за часів Радянського Союзу, і підходи залишилися ще радянські. Особливо, якщо стосується великих підприємств. Не гнучки, не довіряють маркетингу керівники наші, не вірять в маркетинг, не довіряють менеджерам з експорту і вважають, що ціни тут набагато більші, ніж в Україні. Але насправді це не так, тому що тут дуже багато автоматизації і тому собівартість продукції тут нижча, ніж в Україні. Тут працюють за 10-15-20% максимум прибутку. У нас 200% – це нормально для промисловості. Я знаю, як це відбувається, бо я працювала дуже довгий час в приватному секторі, саме в енергетиці, також в IT, в деревообробній промисловості. Тобто я дуже знаю зсередини, як у нас працюють. І тому, якщо щодо IT, я можу сказати, що майже нічого не потрібно робити, потрібно просто просуватися і знаходити контакти. І в цей сектор, він у Франції піде дуже швидко, я вважаю, будуть проекти. Але якщо говорити про промисловість, потрібно працювати над внутрішньою стратегією, ідеологією, підходами і зовнішньою картинкою. Яку ви продуцюєте і яку ви показуєте, потрібно реагувати, потрібно відповідати. І от коли пан Кислицький, він говорив щось про вантажні перевезення морські, але французи використовують механізм співпраці з державними органами. Ця історія, коли у нас знизили портові збори,
Це спільна робота через Європейську бізнес-асоціацію. До речі, я її про неї не говорила, але це також дуже добрий механізм, щоб знайти собі партнерів. Бо багато компаній, вони вже присутні в Україні або можуть вам допомогти знайти інших партнерів. І от і через посольство все це можна донести, якщо щось не гаразд. Користуйтеся, але не просто так, як я казала, що ви написали і пішли. Дуже дякую, дуже цікаво. Я думаю, що фактично ви вже й сказали фінальний меседж. Я, власне, хотів вас попросити про це. Так, можливо, ще додасть Дмитро Янік, але перед цим все-таки ще раз, тому що нам пора закінчувати, ще раз до нашої аудиторії. Чи є питання до наших спікерів? Можливо, якісь у вас є свої там, чи ремарки, чи бажання поділитись досвідом роботи у Франції? Будь ласка, ви можете, у нас не так багато, можливо, хтось і голосом може тут. Немає, так? Добре, колеги, тоді будемо завершувати. Тоді, будь ласка, ще Янік, maybe your last words, your wish to our audience. What if we, let's say, if we take just one key success factor to go to European Union, to go to France, what would it be? Yeah, how would you define this key success factor to enter to France, French market? Please, sound, yeah, your microphone. I noticed, yes. Actually, I would say a key success factor to go for business with France and in Europe, because in Spain we are used the same, or in Germany. I would say it is. I would insist in that word, which is being social. That means to. And the fact is, it is a very nice education in well about behaviors in Ukraine. When I am there, very welcoming people and very conviviality. And a key word in France in particular is conviviality, to be with this agreeable relation, and because it is a relation, then it is business. And this is what is a key success factor, is regarding the socializing and this cultural aspects. And then with this capacity of socializing and of agreeing the purpose of business, it can be business and it can be further development of partnership. And this is what I think it is very important to look at, because as I mentioned, when you are going upstream the market at innovation phase, you are with grants because of national bodies, because of European bodies, and so on. But you are socializing with a community of interest regarding a business purpose, a market, a technology, and the application and solutions. And this is all about socializing, living together. Okay, yeah. Yannick, there is also one more technical question. So our audience, Roman Yuchenko, ask you if standards in industrial automation is similar to German and other European country, or in France they are very different from this technical standard in industrial automation. No, we are completely aligned. This is. So we are sharing the same perspective. The difference is you mentioned Germany, because Germany has done a lot of effort regarding branding the standard, so the so-called Industry 4.0. But this is marketing, because when you look at the concepts, when you look at the protocols, the interoperability definition, we are with already existing standards. We are maturing at a European scale, but it has been promoted by Germany in particular, and then
because of branding, because of marketing, because of this effort put and budget put on this promotion, then it is better known, it is renowned and followed, and but at the end of the day, we are interoperable. In France, we have AFNET, which is working closely with Germany for this definition and the implementation. The same we are working with Italy, with Spain, with UK, the same. Derivating and inheriting at country bodies the standards which are developed in common. Okay. Я можу додати стосовно стандартів. Вони єдині для Європи, але можуть бути різниця у підходах і, скажімо, те, що стосується практики в кожній країні, якісь щось, це більше менталітет і вимоги замовника. Дякую. Ну, власне, я не відповів, що стандарти, вони не мають ніякої різниці, і фактично в рамках індустрії 4.0 зараз якраз відбувається синергія всіх міжнародних технічних стандартів, ну, тобто тут немає нічого особливого. І повертаючись до теми про ключові фактори, Янік визначив це як convivialiті, це тут, мабуть, якраз і доречно передати слово останнє Дмитру, тобто ваше визначення, що на ваш погляд важливо, як такий ключовий чинник для входження на французький ринок, і заодно перекладати нам, як краще перекласти, тому що не очевидно, як це слово перекладається. Абсолютно не очевидно, але ви знаєте, Олександр, я просто хочу погодитися з тим, що сказав Янік, тобто ключовим фактором для мене також є оця соціалізація, так, і побудова партнерства, побудова, власне, відносин людських з вашими партнерами. Звичайно, беручи до уваги то, що продукт, він є, сервіс, він є тут з цього боку, маркетинг, все готове. Все решту – це питання спілкування та побудови партнерських, дружніх відносин. А конвівіаліте можна перекласти як така дружня атмосфера, в якій щось відбувається. Так? Тобто, якщо ми можемо працювати в атмосфері конвівіаліте, тобто від слова конвів – це той, хто близько до тебе, той, хто з тобою разом живе. Так, і оце конвівіаліте – це той стан, коли люди разом живуть і насолоджуються всім, що з ними відбувається. І, власне, французи дійсно цьому надають дуже велику увагу, і це є важливим фактором, який треба брати на озброєння, коли ми виходимо на французькі ринки. Добре, і для вас фактор той самий, чи, можливо, є якийсь інший? Ну, це важливий фактор. Їх є багато насправді. Так, в принципі, те, що я сьогодні в презентації говорив, це такі основні ті речі, які є важливими, на мою думку. Тобто організація компанії, організація процесу, розуміння інтернаціоналізації експорту як довгострокового проекту, як інвестиційного проекту, так, тому що просто поїхати у відрядження на тиждень у Франції – це 1000-1500 євро бюджету. Так, тобто це теж треба розуміти. Занурення в середовище дуже важливо має значення. Тобто чим живе ця країна, чим живе цей народ, як вони працюють, як вони живуть. Це теж все дуже важливо. Ну і просто ще раз погоджуюся з тим, що побудова партнерських відносин довгострокових – це ключ до успіху. Дуже дякую. Колеги, будемо завершувати наш вебінар. Ну, власне, резюме зараз ви почули, тобто я просто ще раз повторю те, що сказала Ксенія Друщенко, що це цілком реально, вихід на французький ринок, головне знайти клієнта, так? Далі ви будете мати надовго гарних дуже клієнтів, стабільних, і будете мати успіх на цьому ринку. Але щоб це зробити, так, ми теж, колеги, сказали фактор успіху, потрібно застосовувати певні
певні методи, тобто дійсно будувати ці партнерські відносини відразу правильно, враховуючи національну культуру, національну ментальність, от, і тоді буде успіх. Колеги, наш час вичерпаний. Ну і так, і що стосується нашої асоціації і продовження отаких вебінарів, таких підходів, то, власне, я думаю, що ми сьогодні зробили. Оця convivialiti, оця дружня атмосфера, оці партнерські відносини, які ми почали сьогодні встановлювати, ми вже їх встановили, тобто вони починаються завжди зсередини, з такого кола українських партнерів наших і найближчих французьких, і поступово ми, звісно, можемо це розвивати далі, і будемо раді, коли ви будете до цього приєднуватись. В АПА вже сформована група з 7 дуже сильних компаній-експортерів. Так, ми з ними провели перемовини, ми з ними зараз підписуємо меморандум, такий внутрішній, да, де вони зобов'язуються інвестувати в цей процес маркетингу, значить, виділяти ресурси і так далі, для того, щоб правильно будувати ті речі, про які говорив сьогодні Дмитро і Янік. Да? Тому це дуже сильні компанії, які мають дуже гарні і вже референції за кордоном, і мають сильний офер, і ми будемо консолідовано готові співпрацювати з нашими партнерами, ну, в тому числі в різних івентах і різних заходах. Дякую вам всім і до наступних зустрічей. Дякую, до побачення. Дякуємо. Всім дякуємо, хто був сьогодні з нами, і дякую нашій аудиторії.